Саме початку, коли вони були підписані, ми говорили про те, що ці мінські домовленості не вирішують проблеми відновлення миру в Україні і територіальної цілісності. Тому що першим пунктом в мінських домовленостях написано припинення вогню. Щодня ми бачимо вогонь, щодня ми бачимо жертви, на превеликий жаль, коли гинуть українські військові, українські цивільні громадяни. Отже, коли нам розказує Росія про необхідність виконання мінських домовленостей, про те, що вона стороннім спостерігачем є в цьому процесі, начебто миротворець, яка намагається заладнати внутрішньоукраїнський конфлікт, то це, по-перше, неправда, тому що підписи стоять Росії під цими мінськими домовленостями, а по-друге, на Донбасі стріляє російська зброя. Тому важко назвати країну, яка захопила частину нашої території, Крим, Донбас, і зброї, якою вбивають українських громадян, навряд чи повернеться язик назвати цю країну миротворцем. Тому ми з самого початку говорили про неефективність мінських домовленостей, про нездатність їхню відновити територіальну цілісність і мир в Україні. І переговори мають бути за участю гарантів Будапештського меморандуму, в обмін на який Україна здала ядерну зброю. Ну так ви ж бачите, як ці гаранти хочуть взагалі вести перемовини і допомагати нам? На жаль, нездатні сторони, які підписали Будапештський меморандум, виконувати гарантії перед Україною, провокує інші держави на виготовлення і пошук ядерної зброї. Тому єдина можливість зупинити розповсюдження ядерної зброї в світі – це виконання Будапештського меморандуму з Сполученими Штатами, Британією, Францією, Китаєм, які підписали ці гарантії перед Україною, яка здала третій ядерний потенціал в світі. Повертаючись до теми відновлення миру на Донбасі, до теми відновлення територіальної цілісності, ми вкотре наполягаємо на тому, що переговори мають тривати не в нормандському форматі, як це зараз, а в форматі Будапештського меморандуму. До речі, на Мюнхенській конференції з питань безпеки буде перша за тривалий час зустріч міністрів закордонних справ в нормандському форматі. Нагадаю, це Франція, Німеччина, Росія і Україна. Ми вважаємо недостатнім цей формат, мають бути долучені Сполучені Штати, а також інші гаранти. Ну, бачите, каже, що завдяки тому, що Штати долучаються, то навпаки, що вони багато роблять. А, ну, зокрема, ми ж бачимо, що на цей сніданок до Трампа поїхало багато наших депутатів, наших політиків. З іншого боку, ну, це щодо Штатів, з іншого Британія. Що Британія робить? Вона взагалі хоч якось долучається? Ми пам'ятаємо заяву посла України в Британії, яка сказала, що в британському МЗС їй сказали, що Будапештський меморандум є необов'язковим до виконання. Подібні заяви якраз і провокують розповсюдження ядерної зброї в світі, коли країни можуть показувати нашу країну як приклад. Подивіться, українці здали ядерну зброю під ваші гарантії, а сьогодні ви говорите про те, що вони не обов'язкові до виконання. Тому гарантії треба виконувати і не лише наданням джевелінів, про які в нас говорять більше, ніж тих джевелінів. Я вважаю, що значно системніше треба підходити до виконання тих гарантій, які дали Україні. Що стосується Донбасу, єдина можливість сьогодні відновити мир на Донбасі – це і припинити бойові дії на Донбасі – це перекрити міждержавний кордон між Україною і Росією. Коли сьогодні Росія пропонує виставити миротворців на лінії зіткнення, тобто це фактично відмова, новий кордон, відмова від частини території України. Тому миротворці не можуть стояти на лінії зіткнення, а миротворці зобов'язані стояти виключно на українсько-російському кордоні. Це дасть можливість перекрити постачання зброї, озброєння, техніки, обмундирування, паливно-мастильних матеріалів. І за місяць війна буде припинена, тому що не буде підживлення бойових дій на Донбасі. Наскільки це реально, що миротворці стануть саме там? Це реально і залежить від нас, і від зусиль світової спільноти зупинити російську агресію. Вони повинні розуміти одну дуже просту, але очевидну і глобальну річ, що Україна захищає не лише свою територію і відновлення миру, а Україна захищає повагу до права, а не сили, повагу до загальновизнаних кордонів, врешті повагу до прав людини. Тому що коли сьогодні в центрі Європи триває кривавий конфлікт, в результаті якого найкривавіший конфлікт з Другої світової війни, в результаті якого загинуло більше 10 тисяч людей в Україні, це в центрі Європи, це вироки європейській дипломатії і євроатлантичній дипломатії. Так від кого це залежить, щоб ці миротворці стали саме на кордоні між Україною і Росією? В першу чергу залежить від України.
щоб не принижуватися так, як це робив 3 роки тому президент Порошенко на правах переможеного, підписував, як колись у Версалі у залізничному вагоні підписали німці поразку. От так само, я вважаю, у Мінську президент Порошенко фактично розписався в поразці, підписавши Мінські домовленості, під тиском ззовні. Треба демонструвати не гнучкі спини, а захист національних інтересів України. І прикриватися тим, що в нас був Іловайський котел чи Дебальцевський, і тому ми підписали ці ганебні, принизливі Мінські домовленості, де нам нав'язується територіальний устрій, легалізація терористів, зміни до Конституції. Ми не програли війни. Більше того, я переконаний, що ми переможемо в цій війні. І залежить у першу чергу від позиції України. Не приймати все те, що нам зовні нав'язують. Бо почасти те, що нам нав'язують під розмовами про захист України, насправді переслідує іншу мету. Ну, а закон про реінтеграцію Донбасу, наскільки він взагалі, що він взагалі вирішує? Закон про реінтеграцію Донбасу надзвичайно важливий. Закон – це вперше Росію названо країною-агресором. Росію, Україну. Як це дозволить реінтегрувати Донбас? В першу чергу для того, щоб коли людина приходить до лікаря, спочатку робиться діагностика, щоб встановити причини хвороби, а потім лікувати людину. Так само тут. Росія розказує, що нас там немає, наших військ там немає. Україна на рівні законодавства встановлює відповідальність Росії, відповідно до міжнародних договорів і документів за, в тому числі, соціальну, економічну, гуманітарну ситуацію на окупованій зараз тимчасовій території. Друге, Україна визнає Росію агресором, яка окупувала частину території. Україна може використовувати ці документи для позову до міжнародних судів. Тому що якщо до цього Україна розказувала, що там АТО і боялась визнати Росію агресором, то як ти можеш від суду міжнародного чи будь-якого іншого чогось вимагати, якщо ти сам не здатен дати оцінку реальності, яка є? А як реінтегрувати людей, які там живуть? Які, щоб вони хотіли бути, які, наприклад, більше тяжіють до Росії, або взагалі не знають, до кого вони тяжіють, просто хочуть миру і достатку. І от вони дивляться на економічну ситуацію в Україні, на те, що відбувається, ці політичні ігрища. Якщо... І не визначилися, скажімо так. Давайте не плутати політичні ігрища і державу, і єдність держави. Тому що партій може бути багато, а національний інтерес понад усе. І єдність держави, і захист кордонів, і територіальна цілісність держави. Якщо когось тягне в Росію і не подобається в Україні, купляй квиток і їдь в Росію. А якщо ти хочеш в Україні достойно жити, йди на вибори. Голосуй за ту партію, яка дасть тобі світло в кінці тунеля і вирішення твоїх проблем. А не за 300 голос продають, за 300 гривень продають голос на виборах, а потім розказують, чому так погано живемо. Або якщо його тягне в Росію, то що це значить? Що російські танки повинні бути на українській території? Бо якогось шизофреніка потягнуло в Росію? Хочеться в Росію, їдь в Росію. А не приводь кров і війну на рідну українську землю. Тому я не бачу тут взагалі предмету для обговорення. Ми можемо за різні партії голосувати і різні мати політичні погляди, але ми живемо в Україні, в українській державі, і обов'язок кожного українського громадянина захищати, любити і поважати цю державу. Ну, але ж ви розумієте, що кожна людина думає, чи любить ця держава мене. І якщо, якщо переселенці, не знайшовши тут собі місце, роботи, повертаються назад, то це грає проти України. Слухайте, не можуть, це не порівнювані речі. Якщо це вона... не порівнювані, але якщо... я вам ставлю те, що людина може думати, тому я запитую вас. Та почекайте, ну я ще раз кажу, це не порівнювані речі. Якщо в нас зарплата нижча, ніж в Росії, це не значить, що сюди повинні прийти російські танки. Треба боротися і зробити все, щоб зарплати пенсії були вищі, ніж в Росії. А не запрошувати сюди російські танки. Так я про це й кажу. Ну так отож. А не запрошувати сюди російські танки. Якщо зарплати вищі у Європі, ніж в Росії, то що, туди повинні прийти російські танки? Ми не про те говоримо, ми не туди пішли. Я ще раз кажу, ми пішли, питання економіки. Я ставлю питання з точки зору цих переселенців. Я закінчу свою думку. Це різні питання. Питання соціально-економічного захисту, питання працевлаштування – це надзвичайно важливі для людей питання, але це не повинно бути прикриттям для російської агресії. Ніхто не говорить, я вам ставлю питання про те, що думають люди. Тоді... Люди не думають, нормальні люди так не думають. Якщо б людині низька зарплата, вона думає про те, як зробити, щоб підняти цю зарплату, знайти кращу роботу. Але нормальна людина ніколи не може думати про те, що якщо в мене зарплата нижча, ніж в Росії, то нехай російські танки приходять сюди в Україну, щоб підняти мені зарплату.